У відгул може піти лише один. Вирішуйте, хто з вас, із заявою до Іродіади Максимівни. А що це за флешка? Це щось пов'язане з вашим розслідуванням? Якщо хочеш жити, то продай мені флешку. Я не знаю, що мені робити. Тато мене вб'є, коли дізнається про вагітність. Справжній чоловік завжди знайде спосіб, як вирішити суперечку. Дивись. Я зараз поліцію викличу. Ви як, живі? Потерпіть, я зараз викличу швидку. Алло, швидка? Люба, я побіг, але сподіваюся, що до вечора я ще повернуся. Івана Петровичу, я до вас. Олег Сергійович, я поспішаю, не зараз, а? Та мені всього лиш заяву підписати, я відгул хочу взяти. Я запізнююся в міністерство. Всі питання, до Іродіади Максимівни. А, Івана Петровичу, добре, що я вас застав. що, вам теж заяву на відгул підписати? Так. А як ви здогадалися? Так, колеги, ви що, разом кудись зібралися? А пацієнтів на кого залишити? У відгул може піти лише один. Вирішуйте, хто з вас, із заявою до Іродіади Максимівни. Ну, точно! Запізнююся! Олег Сергійович, а на коли вам потрібен відгул? На сьогодні хочу піти після обіду. Я маю ввечері важливі справи. Думаю, не важливіші, ніж моя. Як ви почуваєтесь? Живіт дуже болить, в голові паморочиться. А пити хочете? Не хочу. Це добре. При розриві внутрішніх органів пацієнтів мучить спрага. Ви знаєте, хто на вас напав? Ні, нападників би я не знаю. І поліція заявляти не буду. Вони все одно нікого не будуть шукати. Повірте, заради такого, як я, вони і пальцями не поворухнуть. У мене ж нічого не вкрали. Напевно, у якихось гопників просто руки засвербіли. У нас на районі теж таких повно. Я не знаю, хто напав. Гопники, не гопники. Але повідомити в поліцію ми повинні. Давай швидше дзвони. Люба, ти не знаєш, коли Іродіада Максимівна буде? А дзвонили, сказали, що вже під'їжджає. Чудово. Тоді я її тут почекаю. Що з вами? Живіт болить? Так, ось тут, унизу. І нудить сильно. Проходьте у відділення, я вас огляну. Іван Петрович у себе? Ні, в міністерство поїхав. Все ж таки не дочекався. Я ж казала йому, що в мене важлива справа. Щось трапилось? Оголосили тендер на закупівлю техніки для медичних установ. Є шанс вибити щось для нашої лікарні. Круто. Так, але треба подати список сьогодні до кінця дня. Я сподівалася, що список складе Іван Петрович. Як давно болить живіт? Десь вже тижні 2. Спочатку нудота з'явилася, а потім стало тягнути внизу живота ось тут. Тепер взагалі болить. А коли був останній день циклу?
Десь місяць тому. Є затримка, але невелика. У мене таке буває. Леся, візьми у пацієнтки кров і сечу на аналіз, а ви зателефонуйте батькам, нехай приїдуть. А я забула телефон вдома, а на пам'ять знаю лише номер старшого брата. Ну, він мені навряд чи допоможе, але це краще, ніж нічого. Леся, допоможи дівчині зв'язатись з братом, а я скоро повернусь. Можеш подзвонити брату з мого телефону. І потім сходи в туалет, потрібна сеча для аналізу. Сильно вам дісталось. Голова паморочиться, нудить. Так. Але бувало і гірше. Лікар швидкої сказала, що ви не хотіли викликати поліцію. Так. Але вона її все одно викликала. Я вже казав, що заяву подавати не буду. Ну, це ваше право. Є підозри на черепно-мозкову травму і забиття внутрішніх органів. Йосипівна, візьміть у нього кров і сечу на аналізи, потім відвезіть на КТ мозку і УЗД черевної порожнини. До речі, як часто ви вживаєте алкоголь? Ну, буває. Але від учора я повністю тверезий. Про всяк випадок. Нехай Хоменко кров і на алкоголь перевірить. Ян, ти тут? Нарешті. Я думала, ти вже ніколи не приїдеш. Приїхав ще не зміг. Чого ти дзвонила з чужого номера? У тебе телефон розрядився? Ні. Тест приніс? Так. Ти можеш мені сказати, що з тобою відбувається? А ти сам не здогадуєшся? У мене вже тиждень затримка, і ще й внизу живота тягне і болить. Раптом я вагітна. Якщо батьки дізнаються, це буде кінець. Капець. То я вагітна чи ні? Тест нечіткий, мабуть, бракований. А якщо я вагітна, то вони з аналізу сечі одразу все дізнаються. І що тепер робити? Здай аналіз замість мене. Іродіада Максимівна, можна до вас? Я ж казала, я зайнята. До обіду нікого приймати не буду. Даремно стараєтесь, Володимир Юрійович. Іродіада Максимівна сказала, що до обіду заяви розглядати не буде. Якими б терміновими вони не були. А я бачу, ви дарма часу не втрачаєте, Олег Сергійович. Як ви тільки все встигаєте? Якщо така справа і нам двом відгул не дадуть, давайте вирішимо по-чоловічому, хто після обіду піде підписувати заяву. Ви впевнені? У нас з вами, як мінімум, різні вагові категорії. Я ж не пропоную вам битися, Олег Сергійович. Змагання можна влаштувати і без бійки. Це вже цікаво. А де Ганна Йосипівна, медсестра? Вийшла за результатами КТ, сказала, що скоро повернеться. Вибачте, а ви часом не журналіст Валерій Верховський?
Так, це я. Повірити не можу. А я дивилася всі випуски вашої програми. Це програма розслідування, і з вами її ведучий Валерій Верховський. Приємно чути, що мене ще не забули. Звичайно, не забули. Шкода тільки, що вашу програму не показують по телевізору. А що з вами сталося? Чому ви тут? На вас напали через розслідування? Та ні. Які розслідування? Якийсь хуліган напав і побив. Вибачте, мені бігти треба. Раптом вам щось буде потрібно, ви тільки скажіть. Я старша медсестра цієї лікарні. Звуть мене Лариса Анатоліївна. Ну, а для вас просто Лариса. Ну що, готові? Та кидайте вже. Навіть монету кинути не можете. Володимир Юрійович, я вас всюди шукаю. Готові результати аналізів? Одну хвилину, я зараз. Давайте придумаєте новий спосіб виявити переможця і тоді продовжимо. А то це, як бачите, виявився недієвим. А про що це, Олег Сергійович? Та так, що там з аналізами? Результат аналізу сечі пацієнтки вказує на високий рівень хоріонічного гонадотропіну. Невже вона вагітна? Не обов'язково. Високий рівень цього гормону може вказувати на пухлину яєчників. Але ось що дивно. Аналіз крові суперечить аналізу сечі. У крові ХГЛ немає. Натомість порушені рівні статевих гормонів. А як таке можливо? Ймовірно, це помилка. Леся, необхідно взяти кров і сечу на повторний аналіз. Угу. Олег Сергійович, ось результати обстеження пацієнта. Ну, на комп'ютерній томограмі все чисто, струсу немає. Аналізи крові і сечі готові. Я тільки на панихіду. Повертайтесь до пацієнта. До Хоменка я сам. Люба, ти не уявляєш, хто лежить в нашій лікарні? Хто? Валерій Верховський. І хто це такий? Як ти не знаєш? Та це ж відомий телевізійний журналіст. Розслідування вів. А? Розслідування? Угу. Та я таке не дивлюся, і я взагалі не знаю, кому цікаві ті розслідування. Добрий день. Добрий? Я шукаю Валерія Верховського. Чоловік середнього віку, світле волосся. Його сьогодні зранку побили. Він у вашій лікарні. А ви хто? Теж журналіст? Та ні, я його начальник. Він на моєму складі крупи фасує. Сьогодні зранку не прийшов на роботу. Я дізнався, що його побили, от і приїхав. Хочу чимось допомогти йому. Все ж таки у минулому він був відомим журналістом. Люба, я сама проведу. Ходімо зі мною. Ходімо. Був відомим журналістом, а став фасувальником. Як можна було скотитись до такого життя? У вашого пацієнта підвищений рівень холестерину та висока швидкість осідання еритроцитів. Як це невчасно? Хіба хвороби бувають вчасними? Та я не про це. На ОЗД видно тінь. І не виключено, що це аневризма черевної аорти. Та до того ж, аналізи пацієнта не дуже добрі. А мені
Мені сьогодні дуже потрібно раніше піти. Так в чому проблема? Ви ж не єдиний лікар на всю лікарню. Попросіть, хай Володимир Юрійович вас підмінить. Так у тому то й річ, йому також треба піти. Обох нас не відпустять, а отже, комусь треба залишитись. Цікаво. Ну і як ви збираєтесь домовлятись, хто піде, а хто лишиться? Справжній чоловік завжди знайде спосіб, як вирішити суперечку. Де флешка? Яка флешка? Ну. Не прикидайся. Мені хлопці розповіли, як ти по п'яні ляпав язиком, що зняв нашу роботу на телефон, і хочеш відео продати як сенсаційний репортаж. Я так і знав, що це твої хлопці вранці мене побили. То де флешка? Краще віддай по-доброму. Мало тобі лікарні. На цвинтар хочеш? А ви хто? А я начальник Валерія. Приїхав навідати, дізнатися, може, чогось треба? Можливо, ліки якісь потрібні? Ні, не потрібні. Усіма необхідними ліками його забезпечує лікарня. Але не виключено, що йому буде потрібна серйозна операція. Лариса Анатоліївна, куди ви переставили штативи для пробірок після генерального прибирання? Мені у пацієнтки треба аналізи взяти. Подивись в шафі на верхній полиці. Лариса Анатоліївна, а ви кудись збираєтесь? Чому всі вважають, коли жінка фарбується, що вона кудись збирається? А може, я просто хочу гарно виглядати. Ну, просто ви зазвичай блиском не користуєтесь, ще й на роботі. Може, це для того колишнього журналіста? А звідки ти знаєш про журналіста? Люба розказала. А як ти вважаєш, йому сподобається? Ну, йому, може, і сподобається. А от Іродіаді навряд чи. Ви б краще йому з їдальні щось смачненьке принесли. Цікаво, що там з своїми аналізами. Вже стільки часу минуло. Невже вони ще не готові? Хоч би все вийшло. Все буде добре. Ось побачиш. Поки вагітність не підтвердилась, нема чого панікувати. Твоя правда. Знаєш, я взагалі не знаю, що зі мною коїться. Останнім часом все якось дратує, постійно хочеться плакати. Наскільки я знаю, так поводяться вагітні. Не дай Бог, тато мене вб'є. Ну, нарешті, як аналізи? Ви вже з'ясували, що з моєю сестрою? Поки що ні. Потрібно робити повторний аналіз. Спочатку ми візьмемо сечу, а потім кров. Давай я тебе проведу у туалет. Яка операція? Навіщо? У вас бувають болі в животі? Ну, іноді з'являється пульсуючий біль, але з ким не буває. Ймовірно, у вас аневризма черевної аорти. Мішкоподібне розширення судини. Стінки аневризми дуже тонкі. Є ризик розриву. Якщо аневризма розірветься, буде внутрішня кровотеча. Високий ризик летального наслідку. Я думаю, що спіральна комп'ютерна томографія підтвердить попередній діагноз, і тоді операція неминуча. Ця операція складна. Дорого коштує. Потрібно встановити стенд-граф. Це спеціальна трубка, яка зміцнить стінки судини у місці її розширення. Тільки коштує цей стенд-граф дуже дорого. І лікарня не зможе покрити ці витрати.
А лікарю, ви дозволите нам поговорити наодинці? Якщо хочеш жити, то продай мені флешку. Я добре заплачу. Якраз заробиш на операцію. Подумай. Це твій єдиний шанс вижити. Повторний результат аналізу крові ідентичний першому. Знову вказує на порушення рівнів статевих гормонів. А що з повторним аналізом сечі? Він ще не готовий. Хоменко сказав, як зробить, одразу занесе. Невже вона і справді вагітна? Така ще молода. А що скажуть її батьки? Думаю, може, тому вона і не хотіла їм дзвонити. Ну що, Володимир Юрійович, продовжимо? Я знаю один перевірений чоловічий спосіб, який допоможе вирішити нашу суперечку. Я пішла. Чому аналізи робляться так довго? Там щось погане? І ви не хочете мені про це казати? Я вагітна? Не буду приховувати, є ймовірність, що ти справді вагітна. Ми чекаємо результату повторного аналізу сечі. В будь-якому разі потрібно викликати твоїх батьків. Я не знаю, що мені робити. Тато мене вб'є, коли дізнається про вагітність. Не переживай, Володимир Юрійович сам із ним поговорить. Добре. Леся, можна тебе на хвилинку? Руслан, щось важливе? Я взагалі-то зайнята. Дуже важливе. Добре, ти дзвони, а я скоро повернуся. Я тобі кажу, матеріал бомба. Щойно мене випишуть, я відразу привезу його в редакцію. Тільки мені потрібен аванс. Ну, хоча б половина від гонорару. Та ні, я тобі клянусь, матеріал є, ти не пошкодуєш. Добре, чекаю від тебе дзвінка. Я так і знала, що ви не пішли з професії і що вас не просто так побили. Ви ведете розслідування і готуєте репортаж? Тише. Нікому ні слова. Інакше ви самі опинитеся в небезпеці. І я вам обід принесла. Вам треба набиратися сил. То щось їсти зовсім не хочеться. Ой, як би мені хотілося хоч щось для вас зробити, хоч чимось вам допомогти. Руслан, куди ти мене тягнеш? Так тихіше, бо почують. Дивись. І що тут відбувається? Хто цього разу виграє, той і піде до Іродіади Максимівни підписувати заяву. Яку заяву? На звільнення за власним бажанням? Іродіада Максимівна, ви все не так зрозуміли. А що тут не зрозуміло? Двоє лікарів замість того, щоб лікувати пацієнтів, займаються бозна чим. Не зовсім так. Ми з Володимиром Юрійовичем популяризуємо спорт серед медперсоналу. От воно що. То я вас прошу робити це не в робочий час. І повертайтеся до своїх обов'язків. Інакше обидва отримаєте догану з занесенням у трудову книжку. Ну що ж, ми так і не вирішили нашу суперечку. Ну і що ви пропонуєте? Я пропоную піти до Іродіади Максимівни, пояснити їй нашу проблему, і нехай вона сама вирішить, кому давати відгул, а кого залишати чергувати.
справді хочете мені допомогти? Звісно, я зроблю все, що скажете. В моїй квартирі є флешка. Вона мені потрібна. Терміново потрібна. Якби я міг сам за нею поїхати, я б не став вас просити. Ви допоможете? Перевезете її? А що це за флешка? Це щось пов'язане з вашим розслідуванням? Тоді я, звичайно, допоможу. Добрий день. Скажіть, будь ласка, де я можу знайти свою доньку? Яна Рудько. Вона дзвонила, казала, що лежить в цій лікарні. Так, ваша донька в діагностичному відділенні. Її веде лікар Гурський. Привіт, а ти що тут робиш? Привіт. Та я свої ключі вдома забув. Ось подзвонив Яні, а вона сказала, що потрапила у лікарню. Ти не знаєш, що з нею? Я місця собі не знаходжу. Після цього дзвінка вона таки нічого не пояснила. Та мені все одно, що з нею, мені просто ключі потрібні. Не розумію цих дітей. Наче одна сім'я, а гризуться, як кішка з собакою. Почекай, зараз я принесу ключі. Так, сюди 5 одиниць. Діагностичне 3, я думаю, їм буде досить. А в інфекційне і приймальне по 2. Заходьте. Іродіада Максимівна, ми у справі. Нам обом потрібно піти у відгул сьогодні. Підпишіть, будь ласка. Обох я вас не відпущу. Пацієнтів я сама лікувати замість вас буду. А не треба відпускати обох. Ви виберіть когось одного і підпишіть заяву. Добре, в такому разі відгул отримає Володимир Юрійович. Давайте. А чому саме він? Чому ви підписуєте заяву саме Гурському? Тобто, ви сказали вибрати, я вибрала. Все, ідіть, в мене багато роботи, я зайнята. Дякую. Алло, Лариса? Ви вже на місці? Так, у вас тут був обшук. Все перевернуто. Я викликаю поліцію. Ні. Нікого викликати не треба. Забирайте флешку і бігом звідти. Зрозуміло? Чекайте, скоро буду. Так, одвірок. Так. Олег Сергійович, сподіваюсь, ви не будете викликати мене на дуель через те, що Іродіада Максимівна підписала мою заяву, а не вашу. Не зловтішайтесь, Володимир Юрійович. Мені дійсно потрібно було піти. Мені теж. Але ж ви не тримаєте на мене зла. А ви тут до чого? Домовленість є домовленість. Олег Сергійович, ось результати спіральної комп'ютерної томографії. Як я і припускав. За мною, Йосипівна, швидко. Діагноз підтвердився. У вас аневризма черевної аорти. Стан її загрозливий. Стінка її дуже тонка. Оперувати потрібно терміново. Але грошей в мене ще немає.
Ну, невже у вас немає друзів, знайомих, у кого можна позичити гроші на операцію? Коли я був обличчям з телевізора, і грошей було багато, і друзів. Але потім я зробив антикорупційне розслідування. Замахнувся занадто високо. Редактор побоявся, не став ставити його в ефір. І я з опалу звільнився, запив. І потім докотився до роботи на складі. Живіт болить. Оперувати потрібно негайно. Інакше аневризма розірветься, буде масивна внутрішня кровотеча. Це пряма загроза для життя. Я знайду гроші. Обіцяю. Йосипівна, готуйте операційну. Алло, я згоден продати флешку. Ви можете мені пояснити, що з моєю донькою? Зрозумійте, я лише медсестра. Зараз має прийти лікар, от він вам все і розповість. Добрий день, мене звати Володимир Юрійович Гурський, я лікар вашої дочки. І від чого ви її лікуєте? Розкажете мені, чи теж будете стояти і мовчати? Розкажу, але давайте не тут. Не тягніть. Що з Яною? Остаточного діагнозу ще немає, не готові всі аналізи. Чекаємо на повторний аналіз сечі. З Яною щось серйозне? Я не можу стверджувати остаточно, але, можливо, ваша донька вагітна. Ви жартуєте? Скажіть, що ви жартуєте. Яна ще сама дитина. Яка може бути вагітність? Ви принесли мою флешку? Так, ось вона. Але треба повідомити поліцію. Це страшні люди. Вони просто так від вас не відчепляться. Якби ви бачили, що вони зробили з вашою квартирою. Не переживайте. Більше ці люди мене не образять. Але чому? Ви ж казали, вони вас переслідують через цю флешку, через розслідування. Я вирішив продати цю флешку, бо мені терміново потрібні гроші на операцію. Я вважала вас чесним і принциповим журналістом. Але я розумію. Йдеться про ваше життя. І вам вирішувати, як правильно вчинити. Зараз ми зробимо УЗД малого тазу і з'ясуємо, що з вашою донькою. Я думав, ти в мене розумна, порядна дівчинка. Зізнавайся, хто цей мерзотник? Хто батько дитини? Ніхто. Таточко, у мене нікого немає. Я не знаю, як це могло статися. Не бреши батькові. Хочеш знати, хто батько дитини? Це я. Чуєш, я. Ах ти годі, тут б'ю! Таточку, не треба. Ми з Кирилом вже давно любимо одне одного. Ось твої гроші. Віддавай флешку. Не треба мені твоїх грошей. Я вирішив, що всі мають дізнатися про те, що ти робиш на своєму складі. І я зроблю цей репортаж, навіть якщо він коштуватиме мені життя. Тут болить. Ти дурень. Ой, лишенько. Санітари! Стан критичний, тиск низький. Операцію потрібно робити терміново. Олег Сергійович, а що з пацієнтом?
Розрив аневризми черевної аорти. У нас обмаль часу, щоб врятувати йому життя. Як ти могла завагітніти від свого брата? Але ж він не справжній мій брат. Як це не справжній брат? Ну, ми з Кирилом зведені брат і сестра. Наші батьки одружилися рік тому. І ми також закохалися одне в одного. Ми поїхали. Будемо завтра зранку. Поводьтесь, будь ласка, добре. Не повбивайте одне одного. Цього я обіцяти точно не можу. Замовкни, якщо зачепиш мене, тоді точно відгребеш. Коли ж ви нарешті подружитесь? Ви ж зараз одна сім'я. Брат і сестра. Ну що, пішли? Так, пішли. Тату, ми не знали, як вам про це розповісти. Ви ж нам постійно втовкмачували, що ми брат і сестра. Але ж ви постійно скандалили, сварились, кричали. Ми вигадували ці сварки, щоб не викликати у вас підозри. Куди ж вам дітей? Про що ви думали? Ви ж самі ще діти. Стосунки будете з'ясовувати вже вдома. УЗД не підтверджує ані вагітності, ані інших серйозних патологій. Ваша донька здорова. Володимир Юрійович, аналіз сечі готовий. Дякую, Руслан. Дивно. Але хоріонічного гонадотропіну у сечі немає, що підтверджує відсутність вагітності. Але, як і у крові, порушені рівні статевих гормонів. У вашої доньки гормональний збій. Оральні контрацептиви без припису лікаря вживала? Ну, тоді це все пояснює. Не можна без консультації лікаря вживати будь-які препарати, особливо гормональні. Але ж тест на вагітність показав 2 смужки. Чому? Таке трапляється. Або тест був старий, або бракований. Чекайте, я не розумію. І чому ви вважали, що Яна вагітна, якщо УЗД і аналізи вагітність не підтвердили? На вагітність вказував перший аналіз сечі. Але це неможливо. Чому? Тому що перший раз замість Яни сечу здав я. Бачу розрив. Затискач швидко. Підключаємо апарат штучного кровообігу. Добре, хоч судинний протез був у лікарні. Годі розмов. Лємо кров і готуємось відновлювати аорту. Шансів мало. Але ми поборемось. Ми просто боялися, що з аналізів Яни ви одразу зрозумієте, що Яна вагітна. Тому перший раз я здав сечу замість неї. У вашій сечі підвищений рівень хоріонічного гонадотропіну. Це специфічний гормон, рівень якого підвищується у жінок під час вагітності. А у чоловіків він вказує на герміногенну пухлину. Пухлину? А це дуже небезпечно. Якщо вчасно прооперувати, все буде добре. Проведіть усі необхідні обстеження. Якщо пухлина підтвердиться, будемо оперувати. Ми з дружиною зробимо все, щоб вилікувати Кирила. Він же мені як рідний. Навіть не знаю, як тепер тебе називати. Сином, напевно, в жені, зятем чи що. Через тиждень знову до мене на обстеження. Олег Сергійович, а куди це ви зібралися? Чергування ще не закінчено. Іродіада Максимівна навіть не вислухала, чому мені треба піти раніше. Впевнений, якби я їй пояснив, вона б мене відпустила. Тим не менш, вона підписала мою заяву, а не вашу. І відпустила мене, а не вас. Я всього на кілька годин, я скоро повернусь. Йосипівна пильнує пацієнтів. А якщо пацієнтам буде потрібна допомога лікаря, а не лише медсестри?
Я сподівався, що ви мене підстрахуєте, Олег Сергійович. Добре, я йому передам. Олег Сергійович, так нечесно. Ви самі казали, домовленість є домовленість. Володимир Юрійович, телефонувала ваша мама і сказала, що не може вам додзвонитись. Просила передати, що вона вже сидить на речах, приїхала машина без вантажників і вона не знає, що робити. От, дідько, телефон розрядився. Я наберу? Мам, привіт. Телефон розрядився. Вибач, я не зможу приїхати. На роботі завал. Володимир Юрійович, їдьте до мами. Я залишусь у лікарні. Я влаштувався на склад фасувати крупи. Але згодом дізнався, що вночі там фасують контрабандні сигарети. Я зняв відео на телефон, вирішив зробити сенсаційний репортаж, щоб повернутися в професію. Ми вже проводимо перевірку на складі і затримали підозрюваного. Він обов'язково відповість за законом за нанесення вам тілесних ушкоджень. Одужуйте. До побачення. До побачення. Який я дурень, що втратив цю флешку. Тепер мені назавжди закрити шлях у журналістів. Насправді, ви її не втратили. Я підмінила флешку. Боялася, що ті, хто розгромив вашу квартиру, вистежать мене і заберуть докази. Тому я сходила в магазин і купила таку саму, а вам віддала чисту. Я хотіла зізнатися, але потім зрозуміла, що ви задумали, і вирішила зберегти це відео. Та вам не в медсестри треба було йти, а в журналісти. Дякую вам, Лариса Анатоліївна. Лариса, я... Найкращою подякою для мене буде, якщо ви повернетеся у журналістику. Олег Сергійович, не ображайтеся на мене. Визнаю, негарно вийшло. Я навіть не поцікавилася, кому і навіщо був потрібен цей відгул. Це все папери для міністерства. Їх потрібно було здати до вечора. Я ледь домовилась відтермінувати подачу на завтра. Та нормально все. То навіщо вам потрібно було піти раніше? Та мій товариш по службі проїжджає на кілька годин проїздом. 100 років з ним не бачились. Але лікарю Гурському треба було допомогти мамі, а мама це святе. То хочете, я замість вас почергую, якщо ще не запізно. Ви це серйозно? Що вас так дивує? Я ж теж людина, в мене теж є друзі, з якими б я радо побачилася. Біжіть. Дякую вам, Іродіада Максимівна. Обіцяю, як тільки звільнюсь, бігом назад. І обов'язково солодкого вам принесу. Треба ж підняти рівень глюкози після такого тяжкого дня. Солодкого візьміть. Але для себе. Бо коли ви повернетеся, вам доведеться підготувати перелік необхідного нашій лікарні обладнання. Завтра його чекають в міністерстві. Але ж... Ніяких але ж. Послуга за послугу.